Українська народна казка. Війна грибів з жуками. Залунав у лісі крик. То надумав боровик всі гриби у гурт зібрати і жуків повоювати. Посилає посланців. Звіть грибів зо всіх кінців. В сурми грайте та гукайте. На війну грибів скликайте. Як почули те опеньки, стали гірко голосить. Наші ніженькі тоненькі, де нам зброю вже носить? Обізвались печерички, прехороші молодички. Наше діло – сторона, не про нас ота війна. А синенькі маслюки, недотепні вояки, загули. Та це ж напасть, нам добра війна не дасть. Як почули синегубці, що сиділи нишком в купці, на гінців давай свариться. Геть тікайте, отчепіться. З'ївши облизня, гінці в інші кинулись кінці. Кличуть військо з-під пеньків, щоб повстало на жуків. Перші збіглись гірчаки. Добре, кажуть, ми такі, що коли вже так годиться, до загину будем биться. А ришки й собі завзяті. Де ж той ворог наш проклятий? Ану, дай сюди його. Ми такі, що ого-го. Як почули ковпаки, стисли шаблі в кулаки, шапки вгору, вуса вниз. Лютий враже, стережись! Військо добре назбирали. Мухоморів в санітари разом всіх попризначали. Мухомори ж знають чари. Все для війська постачати погодились сироїшки. Сироїшки мусять знати всі стежки і всі доріжки. Закортіло й гадючкам, тим цибатим смердючкам. «На війну і нас візьми!» Чатувати будем ми. От зійшлись гриби з жуками, шпарко бились з ворогами, знищили б жуків усіх. Та зненацька стався гріх. Боровик не доглядівся, за пеньочок зачепився, головою сторч упав і в гарячий борщ попав. Кінець.